Полковнику поліції Сергію Лукашову 41 рік. Має чималий досвід оперативної роботи. Працював у підрозділах карного розшуку та дільничої служби. Керував відділами поліції в Луганській області. З 27 вересня цього року очолює Криворізький відділ поліції. На цій посаді, каже, має пріоритет – боротьбу з наркобізнесом. Знайомство з особовим складом, аналіз злочинності у місті та щотижневі особисті прийоми громадян. Перші кроки нового очільника відомства. Перший прийом на новій посаді вислухав близько 20 городян. Скарги різні, в тому числі на діяльність слідчих підрозділів і кримінальні провадження, що тягнуться роками. Всі ці кримінальні провадження мною заслуховуються в присутності потерпілих. Керівником слідчого підрозділу надаються вказівки, і я намагаюсь і роблю все можливе для того, щоб цю ситуацію зрушити з мертвої крапки, і для того, щоб громадяни дійсно відчули ефективність роботи слідчого. Серед нарікань криворіжців – неналежне ставлення до людей з боку представників поліції. Наявність таких випадків головний поліцейський не заперечує. До співробітників висуває жорсткі вимоги. Я по всім цим фактам проводжу службові розслідування, і якщо ці факти знаходять своє підтвердження, співробітники Криворізького відділу поліції притягаються до дисциплінарної відповідальності. І я від особового складу також постійно вимагаю про те, щоб з людьми повинна спілкуватися ввічливо, з повагою. Головний пріоритет у роботі – боротьба з наркозлочинністю. Це основна проблема у місті, і про таке свідчать оперативні зведення. Обсяг вилучених наркотичних засобів у поточному році – майже кілометр амфетаміну, вдвічі більше макової соломки, 5 кілограмів марихуани та понад 150 рослин коноплі. З перших днів свого перебування на посаду я організував посилене відпрацювання, пов'язане з виявленим документуванням злочинів, пов'язаним з незаконним обігом наркотичних засобів. Є певні зрушення, ми про всі свої досягнення постійно інформуємо через засоби масової інформації, але я скажу, що роботи дуже йдуть дуже багато, і нам є ще над чим працювати, якісь там вішати ще собі ордена ще зарано. Ще одна болюча проблема міста – діяльність незаконних ігрових закладів. Пользуясь недосконалістю законодавства, вони маскують свою діяльність під діяльність державних лотерей. І у них є дійсно там пакет документів, вони реєструються там офіційно і фактично підводять свою діяльність під те, що вони працюють легально. В зв'язку з тим, з ними важкувато боротися і неможливо їх за день взяти їх всі і закрити. Та ця справа таки просувається. З початку року зареєстровано близько 30 кримінальних проваджень за статтею ведення грального бізнесу. Вилучено понад 200 системних блоків зі спеціальним програмним забезпеченням та забороненим гральним обладнанням. Для того, щоб дійсно задокументувати факт грального бізнесу і притягти особу до кримінальної відповідальності, ми повинні зробити дуже велику роботу, провести гласні і негласні слідчо-розшукові дії. Але ми над цим працюємо, проводимо обшуки в цих гральних закладах, вилучаємо обладнання і проводимо різні там експертизи для того, щоб подальшому притягнути цих людей до відповідальності. Але на це також потребується багато часу, тому що ви самі бачите, скільки їх у нас у місті. Чотири незаконні заклади були закриті всього за один тиждень початку листопада. Чимало скарг городян на протизаконну діяльність так званих металістів і роботу нелегальних пунктів прийому брухту. З теперішнього часу у нас проводиться відпрацювання цих незаконних пунктів металобрухту. Вже ми їх там більше десятка на теперішній день закрили, провели обшуки, особи притягаються до кримінальної відповідальності. І я вважаю, що в ближайший час більша частина цих незаконних пунктів перестане функціонувати. Будуть працювати тільки ті пункти металобрухту, на які мають спеціальний дозвіл. Боротьба з вуличною злочинністю – важливий пункт в діяльності Криворізької поліції, розповідає очільник міського відділу. І називає це питання украй важливим для безпеки громадян міста. Там, де організовано належним чином патрулювання. Але виходячи з кількості особового складу, ми такі відпрацювання можемо робити в межах окремого району. Якби було більше співробітників, кожен би день на вулиці виходили необхідна кількість військовослужбовців Національної гвардії разом з сотрудниками поліції. І таким чином місто вже було б безпечніше.
не вийде звичним способом, знайдемо альтернативу, каже Сергій Лукашов. І вона уже є в планах міста і Криворізького відділу. Це удосконалення та розширення системи відеоспостереження. Разом з мером Юрієм Григоровичем Вілковим ми знайшли взаємопорозуміння з перших же днів моєї роботи. Я йому запропонував розвинути систему відеонагляду в публічних містах, на перехрестях, в місцях концентрації вуличних злочинів. Я йому запропонував встановити більш ефективні камери відеоспостереження. Від нього я відчув повну підтримку. На теперішній час ця робота вже розпочалася. І я думаю, в першому півріччі наступного року вже ми можемо населенню продемонструвати ті досягнення, які будуть по встановленню камер відеоспостереження. Євген Клусовський, Денис Пляц, Микита Бабенко, Олег Каплій, Вадим Діденко. Постфактум.